вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Найщиріші вам вітання та щирі побажання миру та добра. Бажаю я, Марина Полончак. Сьогодні 22 липня і родина вітає з днем народження чудову жінку, прекрасну матусю та бабусю Жирову Єлизавету Андріївну з Малого Раківця. Вітання вам від донечки Раї з зятем Русланом, а також вітають онуки Женька та Матвійчик. Наша мила, добра і прекрасна матусю, світла і чудова людина в нашому житті, яка дає нам сили, натхнення, крила, яка вміє підтримати, турбуватися і просто любити, як ніхто інший в цьому світі. Сьогодні, мамо, ваше свято, і ми бажаємо вам завжди щиро посміхатися долі, бути щасливою в кожному дні, і щоб наша любов вам у цьому допомагала. Бо ми з вами завжди серцем і душею, бо любимо, цінуємо все, що робите для нас, і хочемо, щоб Господь благословив вас на многі літа і дарував вам все тільки світле і прекрасне. Хай збудуться мрії та бажання, хай в родині панує злагода та достаток, а матуся хай буде завжди здоровою і щасливою на многі літа. А ще рідні кажуть, що ви найкраща у світі мама та бабуся, і з любов'ю хочуть привітати вас пісенним даром.